На жаль, для поліцейських виїжджати на виклики про вибух гранати стало стандартною практикою. Однак українці в цій історії досі бентежать. Чергова граната вибухнула у Запоріжжі. Її невідомі кинули під припаркований в одному з дворів автомобіль «Міцубісі». За якою статтею поліції відкрили кримінальне провадження та чи є підозрювані, з'ясовували наші журналісти. За даними компанії «Кантар ТНС» в Україні, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті. У Запоріжжі просто небо, у дворі багатоповерхівки вибухнула граната. Сталося все о 9 годині вечора на вулиці Шкільній. За версією поліцейських, вибухівку кинули під припаркований біля під'їзду автомобіль «Міцубісі». Чи розраховували зловмисники, що всередині автомобіля буде й водій, правоохоронці з'ясовують. З місця події вилучено металеві частини та мікрочастини. Призначено судові експертизи. На даний час проводяться слідчо-оперативні заходи для встановлення свідків. У автомобіля не лише пошкоджено днища і пробиті колеса, розбите скло. Крім того, вибух пошкодив і поруч припаркований автомобіль. Механічні пошкодження зазнав автомобіль «Лада», який був припаркований поблизу. Постраждалих немає. На часі відкрито кримінальне провадження за статтею «Умисне знищення» або «Пошкодження майна».